Доброго дня усім. Сьогодні ми поговоримо з вами про спекуляції на ринки американських акцій і розглянемо дві компанії, на яких можна заробити, але про деякий ризик ви повинні також знати. Так, перша компанія, графік якої ви бачите у себе на екрані, має тікер BRFS. Що тут ми бачимо? Тут є хибний пробой одним баром, ось цей. І сьогодні, якщо акція відкриє свої торги по ціні $1.32, наприклад, чи більше, то можна ризикнути та купити для спекуляції, але не забувати поставити захисний ордер типу стоп-лос нижче за мінімальну ціну, тобто, наприклад, $1.20. Друга компанія має тікер MNST. Тут ми бачимо піджаття та закріплення вище за рівень $104.75. Сьогодні чи навіть завтра, якщо модель пробою з закріпленням не зламається, можна розглядати також угоду в короткий срок на деякий термін для спекуляцій. Але не забувайте також про захисний ордер типу стоп-лос, наприклад, який можна поставити по ціні $104.60, наприклад. Але все це можливо, якщо сьогодні ця акція буде торгуватися після відкриття ринку по ціні більше ніж $105.10, тобто, наприклад, 105,20 і вище. Але не далі, ніж 2 тари від цього рівня. Тому торгуйте, хай вам щастить і бережіть себе. До побачення.